47 380 пацієнтів наразі перебуває в лікарнях з діагнозом коронавірусна хвороба. Причина такого росту захворюваності, пояснює міністр, легковажне ставлення до вакцинації та нехтування усіма карантинними обмеженнями. Через це сьогодні чи не в кожному місті країни є необхідність збільшити кількість лікарень, що готові приймати хворих на COVID-19. Зараз у 480 лікарнях, які надають медичну допомогу хворим з COVID-19, розгорнуто понад 70 тисяч ліжок. І ці ліжка для пацієнтів з COVID-19. Із них з киснем понад 66 тисяч. За словами пана Ляшка, 80% пацієнтів є киснезалежними. Наразі споживання кисню зросло у 5-6 разів на одного пацієнта, госпіталізованого за штамом Дельта. Варто зауважити, що в Маріуполі усі медичні заклади, які спрямовані на лікування ковідних хворих, в необхідній кількості оснащені кисневими точками. Наразі у місті на лікуванні перебуває 5893 пацієнти, в яких підтверджено COVID-19. За останню добу в Україні встановлено новий рекорд. За добу вакциновано майже 292 тисячі українців. Яна Саванкова, Маріупольська служба новин.